Нещодавно у Львові відбувся дитячий міжнародний різдвяний турнір з міні-футболу «Крісмест Кап». Мукачівська команда ДЮФК «Мункач» складу гравців 2007 року народження також прийняла участь у змаганнях і навіть виборола першість. Був «Крісмест Кап», ми там зайняли перше місце, наша команда, на цих змаганнях. Ну, так, у групі легко досить було проходити команди, досить легка група попалася, ну, із дуже складних. А вже фінальна частина, четвертьфінали, полуфінали були важкішими. Гравці результатом та грою в цілому задоволені. Кажуть, було важко, суперники гідні, та здаватися ніхто навіть не думав. Змагання були дуже сильні, там були добрі команди і не можна було програвати. І ми не програвали, ми боролися до кінця. Атмосфера в команді дуже дружня, працювати комфортно, а головне – всі прагнуть перемагати. Мені дуже подобається команда, тому що вони дуже стараються, щоб ми виграли турніри. Команда за такий період часу стала справжньою гордістю не лише для батьків та тренерів, а й для міста. В нашому клубі є 5 вікових категорій – це хлопчики 2007 року, 2006, 2004, 2005 року. 2003 року народження. Команда у нас, хлопчики, це 2007 року народження. Вони вже займаються третій рік. Вони прийшли в відбір в наш клуб, клуб ДФК «Мукачево». От на протязі цих років, 3 років, вони займаються практично кожен день. На рахунку команди вже є багато досягнень та здобутків. Наша команда на протязі цього року 2 рази стала чемпіонами міжнародних турнірів. Це в місті Ужгороді, у Львові. Це вони виграли перше місце. І один раз вони стали, 2 місце зайняли, це ж в міжнародному турнірі в місті Ужгороді. Гравці команди побажали всім миру та не забули про приємні побажання для дітей на Сході. Я дуже желаю Україні, щоб на Сході кінчилася війна і всі жили мирно, і щоб ті діти, що там, теж займалися любимим видом спорту.